7 лютого на календарі підбиваємо підсумки останнього робочого дня тижня. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Ранкова стрілянина, інцидент у Мукачеві. Унікальна операція, сучасний метод лікування мозкової аритмії. Збірка новел, творча презентація. На сході країни знову було неспокійно. За добу бойовики 4 рази обстріляли українські позиції. Внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець об'єднаних сил отримав поранення. Противник обстрілював наші позиції, заборонених мінськими домовленостями, мінометів калібру 120 мм, а також гранатометів різних систем, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Про це повідомили з прес-центру штабу ООС. Ранкова стрілянина. У Мукачеві близько 10 ранку до поліції надійшло повідомлення про стрілянину на вулиці Сєчинова. Заявник повідомив, що чув постріли та бачив, як водії двох транспортних засобів стріляли у бік один одного, після чого обидва позашляховики поїхали в невідомому напрямку. Більше про інцидент мої колеги далі. Сьогодні близько 10-ї години ранку на вулиці Сєчинова у Мукачеві сталася стрілянина. Свідки кажуть, чули кілька автоматних черг та вибухів. Перестрілка велася з автомобілів. Наразі на місці працюють експерти та поліція. Вже за кілька хвилин очевидці події почали публікувати відео перестрілки. На кадрах добре видно як самого нападника, так і одного із поранених. За попередньою інформацією, постраждали двоє чоловіків. 24-річний чоловік отримав кульове поранення у область тазу. Він знаходиться у реанімаційному відділенні у важкому стані. Іншого 40-річного учасника стрілянини, який отримав вогнепальне поранення у плече, прооперували. Подія сталася у житловій зоні Мукачева. За кілька метрів від місця інциденту розташований дошкільний навчальний заклад та тренажерний зал. Дуже багато пострілів, і, не знаю, взриви, гранат чи що там було. Це дуже обурлива ситуація. Ви не можете собі представити. Або діти на вулиці. Та в мене дитина якраз вийшла в магазин і йшов. Слава Богу, попалося, що якраз був у магазині в тому промежутку. Правоохоронці проводять першочергову перевірку, визначаються з правовою кваліфікацією злочину та встановлюють всі обставини інциденту. Сьогодні близько 9 години 50 хвилин на лінію 102 надійшло повідомлення про постріли, які було чути на вулиці Сєчинова в місті Мукачево. На місці події працює слідчо-оперативна група, керівництво головного управління Нацполіції, експерти, криміналісти. Попередньо встановлено, що відбулася стрілянина між двома автомобілями, внаслідок чого є двоє потерпілих. Одразу після оприлюднення інформації міський голова Мукачева скликав термінову сесію, на якій підписав розпорядження про звернення до президента України щодо криміногенної ситуації у місті та діяльності правоохоронних органів по забезпеченню законності та правопорядку. За даним фактом, прокуратура відкрила кримінальне провадження. Ну і далі продовження теми. Мукачівська міськрада звернулася до президента щодо криміногенної ситуації в місті та діяльності правоохоронних органів. Також в тексті звернення йдеться, цитую, «Головною причиною того, що в місті регулярно стаються кримінальні розбірки, вважаємо професійну слабкість і вкрай низьку активність міської поліції. У місті за останні роки не проведено жодної загальноміської операції за такими гострими напрямками, як наркоманія та обіг наркотичних засобів, розбій, крадіжки особистого майна. Тому звертаємося із закликом про надання Мукачеву невідкладної і дієвої правоохоронної допомоги, яка передбачала проведення оперативного і профілактичного відпрацювання міста спеціальними підрозділами Національної поліції та Національної гвардії і залучення висококваліфікованих досвідчених працівників кримінального блоку, зміну керівництва міського управління поліції, посилення його особового складу фахівцями з інших регіонів країни, посилення матеріально-технічного забезпечення поліції Мукачева сучасними засобами, автотранспортом та екіпіровкою. Сподіваємось на розуміння керівництвом держави всієї гостроти криміногенної ситуації в Мукачеві та підтримку міської влади в прагненні забезпечити спокій і безпеку містян. Йдеться у зверненні.
Стрілянина на Ужгородщині. Злочинця розшукує поліція. Інцидент трапився 6 лютого в селі Худлєво. Підозрюваного у скоєнні злочину розшукують. У поліції Закарпаття розповіли, що стрілянина виникла внаслідок сварки між двома родичами, які проживають у сусідніх будинках. Так, під час конфлікту 62-річний мешканець села Худлєво здійснив постріл з рушниці у 60-річного чоловіка. Внаслідок події постраждалого з непроникаючим вогнепальним пораненням госпіталізували до реанімаційного відділення лікарні. Наразі правоохоронці розпочали кримінальне провадження. Одна жінка загинула, інша в реанімації. На Закарпатті «Шкода Октавія» збила двох пішоходів. ДТП сталося в селі Дулово Тячівського району. Слідчо-оперативна група з'ясувала, що 53-річний водій наїхав на двох жінок. Від отриманих травм 73-річна жінка померла на місці події. Інша потерпіла – 62-річна пенсіонерка, доправлена до реанімаційного відділення Тячівської районної лікарні. Водія транспортного засобу теж госпіталізували. На Ужгородщині водій без посвідчення намагався відкупитись від патрульного за 200 гривень. 6 лютого на службу 102 надійшло повідомлення від працівника групи реагування патрульної поліції. Старший лейтенант повідомив, що в селі Руські Комарівці Ужгородського району на вулиці Миру водій транспортного засобу ВАЗ-2101, який не мав посвідчення водія, намагався надати неправомірну вигоду працівнику поліції за нескладання за правопорушення адміністративного протоколу. Чоловік поставив у багажне відділення автомобіля працівників поліції купюру у розмірі 200 гривень. Речовий доказ вилучили. Мукачево втрачає туристичний потенціал через розбиту дорогу до основного туроб'єкту – замку Паланок. Місцеві кажуть, автошлях у цьому мікрорайоні давно потребує капітального ремонту, та дорожники чомусь воліють час від часу проводити поточний та ще й зовсім неякісний ремонт. Тож вже наступного дня дорога знову у вибоїнах. Детальніше дивіться у сюжеті. Мікрорайон Паланок зазвичай переповнений не тільки туристами, але й вибоїнами на дорогах. Місцеві жителі розповідають, ями періодично латають, однак не пройде й 1-2 днів, як вони знову на своєму звичному місці. Якість нещодавно проведеного ремонту можна оцінити і зараз. Проїзд такими дорогами в громадському транспорті стає справжнім атракціоном, розповідають місцеві. Однак додають, до цього вже навіть звикли, адже коли ділянка цього автошляху була в хорошому стані, навіть пригадати не можуть. Ремонтують поточний такий ремонт, але бічні вулиці зовсім не ремонтуються. Є в нас така вулиця Івана Плюща, голова Верховної Ради, там ще польова дорога все. Тут вже декілька разів виправляли і знову такі ями. Так може один раз зробити нормально і буде на довгий час, період. Місцеві обурюються. У той час, коли сотні туристів щодня приїжджають до нас і тим самим поповнюють бюджет, туристичний мікрорайон міста наразі у найгіршому стані. Неодноразово тут було ДТП, багато разів вже ями реставрували, але не доводили справу до кінця. Також багато випадків було з ДТП, і я гадаю, що владі потрібно більше приділяти цьому уваги. Туристи приїжджають в це місце і бачать такі дивні речі, що не мало бути на цьому місці, іменно що біля замку. Мукачівці кажуть, сподіваються, влада міста нарешті зверне увагу на стан дороги, якою щодня пересуваються не тільки місцеві, серед них багато пенсіонерів, але й такі цінні для нашого регіону туристи. В уряді працюють над тим, щоб люди отримували одну платіжку на газ. Тобто послуги за використаний газ і за транспортування були прописані в одному документі. Про це заявив на годині запитань до уряду у Раді прем'єр-міністр України Олексій Гончарук. За його словами, ці повноваження належать незалежному регулятору НКРЕКП. Розділення платіжок було їх рішенням. Нагадаємо, днями народні депутати України, серед яких і закарпатські, Василь Петьовка, Валерій Лунченко, Роберт Горват та Владислав Поляк, звернулись до уряду з вимогою скасувати платіжку за транспортування газу. В Ужгороді обговорили ситуацію з тарифом на розподіл газу. Для цього запросили як представників акціонерного товариства «Закарпатгаз», так і товариства «Закарпатгазбуд». Тож, про що йшла мова, дивіться у сюжеті. Ситуацію з тарифом на розподіл газу обговорили в облдержадміністрації. Ініціювали зустріч представники громадської ради при Закарпатській ОДА, які спеціально запросили і представників АТ «Закарпатгаз» та ТОВ «Закарпатгазбуд». Ми би хотіли спочатку для себе вияснити, що то є, як то є, так і так далі. З тим, щоб можна потім було правильно інформувати, правильно роз'яснити, правильно розказати.
Процес, який ми бачимо нині, розпочався ще у 2010-му, коли Верховна Рада прийняла закон України про засади функціонування ринку природного газу. А вже у 2015 році прийнятий ще один закон, вимогою якого стало відокремлення функцій розподілу від постачання. Це чітко стає зрозуміло по підприємствах і по бюджетних організаціях. Бо ще з 15-го року підприємства і бюджетні організації, комунально-побутові організації давно сплачують дві платіжки. Один за сам газ, як за товар платіж, вони здійснюють своєму постачальнику. Один платіж вони здійснюють за розподіл природного газу на облгаз. Тариф на розподіл сплачували споживачі і раніше, от тільки в складі загальної ціни. Сам розподіл включає в себе забезпечення стабільного тиску в мережах, недопущення аварійних ситуацій та утримання мереж, яких тільки в Закарпатті 7700 кілометрів. Половина з цих газопроводів – це підземні газопроводи, які побудовані були ще 40 років назад і так далі. Звичайно, прості хімія, фізика, вони здійснюють вплив на даний газопровід, і його треба. Він не може, отак як від моменту свого прокладання до сьогоднішнього дня існування, він не може бути в такому ж справному стані, як він був новий. Зустріч в облдержадміністрації стала роз'яснюючою. Збиралися дійсно для того, щоб зробити якусь комунікацію між громадськістю більш тісною і зрозумілою, щоб громадськість могла від своїх, ми ж об'єднання, громадське об'єднання, у нас є дуже багато і членів наших, щоб ми через своїх, так сказати, людей донесли до людей дійсно ситуацію. І для того, щоб донести, треба самим розібратися, в чому справа. Зустріч підсумував голова громадської ради. Вартість транспортування газу і вартість ціни за мережі – це є вартість за нашу безпеку, де знаходиться цей газ. Бо він, ми ж бачимо, які можуть привести до яких страшних аварій нехтуваннями, правилами техніки безпеки, по зберіганню, будемо говорити, цих мереж. Подібні круглі столи планують проводити і надалі. Наступний – вже найближчим часом. Із 10 лютого у Мукачеві діятимуть нові тарифи на водопостачання та водовідведення. Рішення про затвердження вартості тарифів на послуги централізованого водопостачання та водовідведення розглянуло на засіданні виконавчого комітету. Як запевнили в управлінні міського господарства, наразі в Мукачеві тариф на водопостачання є нижчим в області. Економічно необґрунтовані тарифи роблять водоканал збитковим. Через це ММКП «Мукачеводоканал» нарощує борги за електрику. Підприємство покидають фахівці через низьку зарплату, каже директор ММКП Ігор Федорняк. Завдяки новому тарифу підприємство зможе придбати обладнання для аварійних бригад, техніку для виявлення витоків води, лабораторію для перевірки лічильників. Тож за новим тарифом у Качівці будуть платити 28 гривень 69 копійок за один куб води. Велика Британія, Німеччина та Італія оголосили про нові випадки зараження новим вірусом з Китаю у четверг, в результаті чого загальна кількість підтверджених випадків в Європі досягла 31 людини. У Німеччині усі випадки, крім двох, пов'язаних з постачальником автозапчастин, штаб-квартиру якого неподалік від Мюнхена відвідав китайський колега. Серед інфікованих – двоє дітей. Британська влада підтвердила третій випадок зараження в країні, заявивши, що пацієнт заразився вірусом не у Великобританії. В Італії 34-річний чоловік заразився вірусом у Хуані, де він жив. Він був одним з 56 італійців, які прибули до країни понеділок на італійському літаку. Внаслідок зараження коронавірусом з початку епідемії вже померли 634 людини. Вилікувались від вірусу 1543 особи. Перші операції з кріоабляції – найсучаснішого способу лікування миготливої сердечної аритмії за допомогою холоду – здійснили в Закарпатському обласному кардіодиспансері. Цей метод вважається золотим стандартом у лікуванні аритмії серця. Як вдалося залучити кошти для необхідного обладнання та як пройшла перша операція – дивіться далі. Днями в Закарпатському обласному кардіодиспансері провели унікальну для України операцію з кріоабляції. Це найсучасніший спосіб лікування миготливої сердечної аритмії за допомогою холоду. Наша область стала першою в Україні, де таке втручання провели у державному закладі. Завдяки адміністрації і кардіологічному диспансеру розуміння, що ця проблема прогресивно, щоденно наростає в цілому в популяції світу, набуваючи характеру пандемії в майбутньому –
співпраця з Європейським банком реконструкції та розвитку. І за рахунок цього було придбане на сьогоднішній день найсучасніше обладнання щодо лікування пароксизмальної форми фібриляції перицард. І вперше в державному закладі на теренах нашої країни була виконана дана процедура. Необхідне сучасне обладнання в Ужгороді з'явилося завдяки Світовому банку. Можливість провести таку операцію у нас у кардіодиспансері виникла з тих причин, що ми маємо проект Світового банку, і за кошти Світового банку була закуплена установка кріоабляційна, вартість якої коштувала більше як 147 тисяч доларів. І тепер у нас буде також така можливість унікальна робити ці операції. Оперативні втручання разом із бригадою закарпатських кардіохірургів виконував і професор Чобо Фелдеші із Угорського інституту кардіології з Будапешту, а також кардіолог-аритмолог із інституту Амосова Мирослав Петканич. В нашому інституті дана проблема вирішувалася цим питанням близько 15 років ми вже почали робити ізоляцію легеневих вен. Проте ці процедури були за допомогою радіочастотного струпу, тобто це так звана point-by-point абляція. Проте методика, яку ми сьогодні вперше спільно з професором Фелдеші започаткували в Ужгороді, вона дає змогу значно швидше досягнути етапу, зменшуючи кількість променевого навантаження. Маю власний досвід виконання цих маніпуляцій протягом 12 років, починаючи з 2008-го. Щорічно в середньому виконую 400 таких маніпуляцій з хорошим результатом. Зараз мета – впровадити це в Україні, навчити кардіологів. Операція, слава Богу, прийшла ефективно і успішно. І сподіваюся, що в майбутньому вона буде безрецидивною. Тобто наша мета, щоб після цієї маніпуляції аритмія не поверталася. В Ужгороді таку операцію вже пообіцяли здійснити 6 людям. Чоловік вже прооперований. Пацієнтки задоволені, що його жінка мала змогу безкоштовно зробити унікальну процедуру. Ну, надія залишилась єдина на цю програму, яка лікує ритми серця, і перша в Україні, і одна із найсучасніших у світі. Ми, безумовно, мали надію, і я тепер після операції просто щасливий, що все успішно пройшло, ну і ще треба, безумовно, перечекати період. Але я надію, що буде все добре. Хочу подякувати лікарям, які і організаторам цієї програми, які тут вперше в Україні дали можливість громадянам України лікувати ритми серця ось такими найсучаснішими приладами. У Європі вартість такої процедури стартує від 15 тисяч євро. Тут її виконують безкоштовно, але наразі кількість необхідних для проведення операції одноразових катетерів у нас обмежена. Всього їх 17. Варто сподіватися, що ця цифра збільшиться і згодом можливості допомогти людям з ураженням серця стане ще більше. Помер відомий закарпатський художник Василь Скакандії. 6 лютого перестало битися серце відомого закарпатця. Він був портретистом, графіком та живописцем. Мав серію прекрасних акварельних робіт. Тривалий час працював викладачем в художньому коледжі, а потім в Закарпатській академії мистецтв. Саме він створив галерею портретів губернаторів Закарпаття, яка майже 10 років прикрашає стіни облдержадміністрації. На Закарпатті зареєстровано найменшу кількість розлучень в Україні. У 2019 році розлучилося 387 сімейних пар, а зареєстровані були 7506. Це найкращий результат по всій країні. Найбільше розлучень у столиці – 4297. Загальна цифра в Україні за 2019 рік – 38472 розлучення та 237858 шлюбів. В Ужгороді невідомі знищили міні-скульптурку, присвячену першому президенту Чехословацької республіки Томашу Масарику. Встановлена скульптурка була біля школи номер 3, яка носить його ім'я. Нагадаємо, скульптурку встановили наприкінці 2019 року, і вона стала ювілейною – 45-ю у місті. На Великоберезнянщині вогнеборці гасили пожежу. 63-річна власниця помешкання розтопила піч і через деякий час почула дивний хрусткіт. Вона вийшла на вулицю і побачила, що горить дах будинку. Жінка викликала сусідів на допомогу та зателефонувала до служби порятунку. Локалізувати пожежу рятувальникам вдалося швидко. Та вогонь знищив покрівлю житлового будинку площею 40 квадратних метрів, а також пошкодив дерев'яне перекриття. Причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлюють правоохоронці. В
Віршавському районі через дитячі пустощі з вогнем горіли навіси з сіном. 6 лютого в селі Білки Віршавського району виникли одразу дві пожежі. На різних кінцях села за різницею в півгодини загорілися навіси з сіном. Події трапилися на вулицях Івана Франка та Богдана Хмельницького. Найімовірніше, в обох випадках до пожежі призвели дитячі пустощі з вогнем. Так, на вулиці Івана Франка 7-річний хлопець грався з сірниками і випадково підпалив сіно. На вулиці Богдана Хмельницького з вогнем грався хлопчик, якому невдовзі виповниться лише 4 рочки. Остаточну причину виникнення пожежі та суму завданих збитків встановлюватимуть правоохоронці. «Пастка» – під такою назвою вийшла збірка новел Ужгородця Михайла Рожко. Автор – прозаїк, науковець, викладач зарубіжної літератури 20-го століття в УЖНУ, журналіст, член Національної спілки письменників України, лауреат двох літературних премій імені Федора Потошняка та премії «Коронація слова» у жанрі проза. Перший екземпляр нової книги отримала й наша журналістка Ірина Ковальчук. Осінь, так би мовити, ще гарячий. Щойно з типографії перший екземпляр книжки автора Михайла Рожка. Це 16 оповідань, які вийшли у збірці під назвою «Пастка». У збірку увійшли психологічні новели, деякі з них публікувались раніше і вже знайомі читачеві. Варто додати, оповідання орієнтовані на молодь. В основному аудиторія 16+, тому написані на молодіжному сленгу. Знайома з творчістю Михайла Рожка і нещодавно мала круту можливість прочитати пару оповідань про стосунки, про сварки, про кохання, про любов, про ласку і так далі. І це круто, що автор зміг донести до нас, як до читачів, це легко. Оповідання написані сучасною мовою молоді, і це так само круто, тому що воно зацікавлює читати далі, воно не набридає і хочеться дізнаватися, чим закінчується оповідання. І це дуже супер. Назва збірки «Пастка» обрана автором не випадково, каже, життя з його спокусами і небезпеками, радощами та стражданнями – це справжня пастка. Але найнебезпечніша пастка для кожного з нас – це ми самі. Олександр Гаркуша дуже довго думала, як назвати книжку, і зрозумівши концепцію цієї пастки, життя як пастка, і всі пастки, які очікують нас на дорозі життя, вона придумала ідею з квіткою Діонеєю, тобто квітка, її ще називають венерина пастка, яка заманює, бачите, червоним розкритим своїм ягротом, заманює комах, метеликів, комарів, і потім закривається і просто їх перетравлює, з'їдає. Подібно на всі ті заманухи, на всі ті спокуси, які нас чекають в житті, які нас збивають з дороги, правда? Якщо дорога – це життя, то все, що нас з дороги збиває, веде в блуд, як кажуть, да, направо, в гріх. Це воно красиве, гарне, але воно заважає йти до мети. Сучасною мовою про сучасних людей, про сучасні проблеми, злети та падіння, про силу та слабкість характеру, про помилки та розплату за них, про випробування, загалом книжка про життя. Правдоподібність поведінки, вчинків і розмов, діалогів персонажів. От я вважаю, що не може бути цікавою книжка, коли ти читаєш і як Станіславський акторам кажеш, не вірю. Ну не може така людина з таким статусом чи з таким вихованням от так себе вести в ситуації або так от говорити. Тому всі герої в мене, я намагаюся робити так, ніби це справді є, щоб їм вірили. Це дуже важливо. Ну і всіх запрошую на презентацію цієї книжки, яка відбудеться 12 лютого в середу о 17:00 вечором в обласній універсальній бібліотеці. Запрошую, обіцяю, що буде цікаво. Це була остання новина випуску, і вже в програмі «Сім днів» у неділю ви побачите. Галерея голів – очільники Закарпаття. Добудувати пункт – довгоочікувана реконструкція. Медреформа другого рівня – опорні лікарні. Це були події дня очима наших журналістів. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. На все добре.